Війна без потужних обстрілів, але вона триває і вдень, і вночі. Розвідувальна, фортифікаційна та провокативна. На приморській ділянці фронту вороги укріплюються, будують нові шанси і ведуть розвідку з неба і з моря. З Приазов'я репортаж Олександра Моторно. Саме ближня дистанція у нас є позиція 350 метрів. Мізерні відстані дають можливість побачити усе. На нашій ділянці супротивник кожен день проводить якісь інженерні роботи, окапування, маскування. Не лише ворожі позиції. Усю окуповану частину українського узбережжя Азовського моря мало не до кордону. Тут видно неозброєним оком. Там аж за косою, це їхня Сідова. На рейді кораблі стоять. Більшість довгих суден, що йдуть фарватером, звичайні торгові кораблі та вантажні баржі. Але останнім часом на воді в районі передової мало не щодня з'являються невеликі, малопомітні катери. По два катера виходять, від берега десь 4,5-5 кілометрів, ставали напротив наших рубежей. Класифікувати їх, навіть за допомогою гарної оптики, зізнаються українські морпіхи, доволі складно. Вони навіть не мають ніякої класифікації, взагалі тут місцеві називають їх пласт. На них ставляться досить потужні японські двигуни. На носову частину ставиться або кулемет НСВТ, або АГС-17. Принаймні саме такими мілітаризованими пластиковими рибацькими човнами окупанти хизувалися у мережі кілька років тому. Тоді вони зухвало маневрували морем між загарбаними Безименним і Новоазовськом. У противника є підрозділ спеціальний дій на воді, називався він «Тайфун». Чи дійсно то пластикові саморобки місцевих донецьких бойовиків чи російські катери, хлопці зізнаються, достеменно не знають. Але, кажуть, поводяться ворожі борти дуже зухвало і агресивно. На якір стають просто на траверзі Широкиного. Неприхована демонстрація, є відблиски бінокля або наблюдательних средств. Це, звісно, зразу зрозуміло, що це ведеться наблюдення зі сторони противника. Морпіхи припускають, що то може бути не лише спостереження. З тих катерів ворог здатен висаджувати і бойових плавців, і замаскованих під рибалок розвідників чи диверсантів. Якщо так наблюдати, вроді би як би рибак, але коли ближче підходиш, то вже ти розумієш, що це зовсім не рибак. Таких ряжених, твердять морпіхи, в районі Широкиного вони самі перехоплювали не раз. Ну, у них фактично всіх одна легенда. Він чи якийсь безпритульний, чи якийсь такий полуюродівий, і йде в якийсь православний храм на паломництво. До потенційної атаки з моря наші військові запевняють, цілком готові. Кажуть, якщо окупанти на таке наважаться, точно пошкодують. Водночас хлопці визнають, обстрілів нині майже не буває. Але от того, кажуть, війна бути війною не перестала. Ворог нікуди не зник. Віри к противнику як не було, так і нет. Це я відповідаю за себе, за своїх людей. Возможно, це коли-то закінчиться. Але на даному періоді часу просто-напросто я думаю, що підстав не бачите. Підстав я не бачу. З передової, що на узбережжі Азовського моря, Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Віталій Овсянніков. Спецкор 2+2.